Володимир Рудківський. Бухтик з тихого затону. Частина сьома. Квіти для Олі. Ніхто не знає, був тієї ночі бухтик видимим чи ні. Все одно в густому нічному мороці його обличчя ніхто не розгледів би. Могло здаватися лише, що від лісової річки до санаторію сама собою пливе світла піжама. Піжама зупинилася під Оленим вікном, і на підвіконня ліг величезний оберемок квітів. Ці квіти прохала передати Чара. «Нехай вони будуть подякою за чудові вірші», – сказала вона при цьому. «І за вербу, і за все-все». Барбула також запропонував вибрати в подарунок Олі щось із своїх коштовностей. «Можеш навіть дзеркало їй віднести», – сказав він. «Для Олі мені тепер нічого не шкода». Бухтик на те лише рукою махнув. «Це для неї не подарунок. Я ж тобі казав, що в санаторії цього добра більше, ніж треба». «Але розумієш, в мене більше нічого такого немає, хіба що чобіт». «То й не треба, коли немає. У них більше цінуються не подарунки, а всілякі добрі слова». «Слова?» – здивувався Барбула. «Які слова?» «Ну, дякую, наприклад». «І всього? Тоді передай від мене Олі хоч цілий лантух дякую», – сказав Барбула. Потім трохи подумав і розщедрився остаточно. «Або навіть два лантухи. Не забудеш?» «Звичайно, не забуду». «А не важко буде нести?» «Нічого, якось впораюся». Розмова ця відбулася кілька хвилин тому. Світла піжама трохи постояла під вікном Оленої палати, потім рушила у бік річки. Все ж до річки вона так і не дісталася. Порівнявшись з колодязем, піжама нерішуче загойдалася, і голос Бухтика в задумі проказав. «Може спробувати заночувати тут? Га, гай справді, чому б не спробувати?» Ляда відсунулася трохи вбік, світла піжама перехилилася через бетонований зруб і щезла в глибині. На дні колодязя було зручно і тихо, так тихо, що навіть у вухах дзвеніло. Бухтик ліг на рушник, який так і забув повернути Сергійкові, укрився курточкою і вдоволено зіткнув. Високо над ним тремтіла самітня зоря. «Напевно, від холоду тремтить», – вирішив Бухтик. «Чи від того, що нікого немає поруч? Що ж, сама винна, не треба було забиратися в таку далечінь». А от він, Бухтик, ні в яку далечінь не збирається. Йому й тут непогано. Батько, сестра Чара, чудовий друг Сергійко, Олені вірші. Чого ще бажати водянику? В нього навіть два будиночки тепер є. Один в затоні, інший ось тут, в колодязі. «Ні, все-таки життя добра річ», – мрійно промовив Бухтик. «Прекрасна річ». Після цих слів він повернувся обличчям до стіни і через якусь мить заснув. Рятівнику мій рідний. Зранку першими заметушилися кухарі. «Щось дуже погано почала йти вода», – повідомили вони дядю Костю. «А нам треба посуд вимити після сніданку, та й до обіду час готуватися». «Зараз дізнаємося, в чому річ», – відказав дядя Костя і зник за дверима водокачки. Тут його розшукала тьотя Клава. «Вмиватися нічим», – повідомила вона з порога. «А діти вже прокидаються!» Дядя Костя промовчав. Розмовляти йому було ніколи. Він гарячково порався біля насоса. «Так ти мені скажи, буде вода чи ні?» Не дочекавшись відповіді, запитала тьотя Клава. «Та буде, буде!» – запевнив її дядя Костя. «От тільки невідомо, коли саме!» «Як це невідомо?» – наповнюючись гнівом, перепитала тьотя Клава. «Для чого ж тебе тоді тут поставили?» «А що я можу зробити? Глянь, на що виходить!» Дядя Костя натис на одну з кнопок. Насос натужливо загудів, задеренчав, не начебто автомобіль, котрий долав високу гірку. Дядя Костя квапливо вимкнув його. «От бачиш, з насосом все гаразд. Думаю, щось трапилося з подачею води. Чи то колодязь сухий, чи то фільтри засмітилися. Треба б негайно туди навідатися, ось що,
А хто це зробить? Ти чи що?» «Що ж, коли треба, то я полізу», – рішуче вимовила тьотя Клава і подалася до колодязя. Проте, уважно оглянувши бетонований зруб, тьотя Клава помітно охолонула. Ширина зрубу для неї явно не підходила. До того ж, колодязь видався їй таким темним і глибоким, що вона мимоволі відсахнулася. «Не знаю, хто сюди полізе, але щоб вода мені була негайно», – сказала вона. «Який же ти знавець, коли через тебе діти ходитимуть замурзаними?» Дядя Костя образився не на жарт. «При чому тут я?» – вигукнув він. «Коли хочеш знати, я зробив все, що в моїх силах. Проте я всього лише слюсар, а тут без водолаза робити нічого». «І знати нічого не хочу», – відрізала тьотя Клава і пішла до санаторію. Дорогою докінчила. «Але щоб вода була, чуєш?» «Та чую вже, чую», – пробурчав дядя Костя. Звичайно, дядя Костя зробив все, що було в його силах. Лишалося лише полізти в колодязь і подивитися, чи не засмітилися фільтри. Проте без напарників, котрі б опустили дядю Костю в колодязь, а затим витягли його звідти, не обійтися. До того ж, треба було лізти в холодну і глибоку воду, а дядя Костя навіть не вмів як слід плавати. Отож, він без більшим задоволенням поліз в вогненну піч, аніж в цю непевну темну глибину. Він присів на зрубі злощасного колодязя і гірко засумував. «Ти що, забув, що потрібна вода?» – гукала санаторного порога тьотя Клава. «Чого ж ти там розсівся?» «Вода потрібна!» – і собі вигукували кухарі. «Діти без обіду залишаться!» Проте дядя Костя лише рукою махав у відповідь і сумував ще більше. За цією сценою з великою цікавістю спостерігала трійка друзів, котра тільки-но зібралася під ялиною. «Підемо подивимося, що там трапилося!» – запропонував Сергійко. «Може, зламалося щось?» Вони підійшли до дяді Кості, і Відько поцікавився. «Щось зламалося, геш?» «Ніби все гаразд», – сказав дядя Костя. «Напевне, вся справа у фільтрі. Засмітився, мабуть». Дядя Костя був настільки засмучений, що не звернув на дивний вигляд бухтика ані найменшої уваги. А може він дещо чув про спектакль і, як інші, думав, ніби бухтик – переодягнений хлопчик. «Бач, всім вода потрібно!» – невесело жалівся він хлопцям. «Хоч лусне, а дай їм воду. А от втонує чи ні – це нікого не цікавить». Бухтик тим часом схилився над зрубом колодязя і зненацька, ніби його хтось підштовхнув, зник в темному отворі. Через мить в глибині колодязя пролунав гучний сплеск. Дядя Костя підстрибнув, немов би його ошпарили. «Що? Га! Упав!» Він кинувся до зрубу, перегнувся так, що ноги його зависли в повітрі, і загукав. «Хлопчику, чуєш? Ти живий?» Йому ніхто не відповів. Лише далеко внизу дрібненькими брижами хвилювалася темна вода. І тоді дядько Костя вирішив, що все пропало. Він охопив руками голову і стрімголов кинувся до водокачки. «А-а-а!» – кричав він. «Це через мене хлопчик упав! Рятуйте!» І невідомо, кого треба було рятувати – бухтика чи, може, самого дядька Костю. На крик слюсаря вже спішила перелякана тьотя Клава. Коли дядько Костя знову з'явився на порозі водокачки з великим мотком вірьовки в руках, бухтик сидів на зрубі і простягав Сергійкові мокру, зіжмакану піжаму, рушник і жмуток водоростей. «Я ж не знав, що там є фільтр», – засоромлено пояснював він. «Я ж не встиг роздивитися, а воно так засмоктало, що ледве відірвав». «Тепер зрозуміло, чому не працював насос», – сказав Сергійко і квапливо, аби ніхто не побачив, закинув піжаму і рушника подалі в кущі. «Потім заберемо», – пошепки сказав він другові. Дядько Костя з радощів накинувся на бухтика, мов шуліка на курчатко, і стис його в міцних слюсарських обіймах. «Яке щастя!» – схвальовано бубонів він. «Ти живий, живий! І яким лихом тебе занесло туди?» І знову так стиснув бухтика, що в того аж кісточки затріщали. «Сергійко, рятуй!» – простогнав бухтик. «Ой, рятуй же мене!» Сергійко хоробро кинувся на допомогу другові, проте вийшло ще гірше. Дядя Костя заодно прихопив і його. «Та пустіть же нас!
З усіх сил боронився Сергійко. «Ви краще насос включіть!» При згадці про насос дядя Костя одразу ж вгамувався. «Я вже 100 разів його включав!» – сумно сказав він. «Все одно не працює!» «А ви спробуйте ще раз!» – порадив Сергійко. «Один-одинісінький!» Дядя Костя стенув плечима. Все ж пішов до водокачки і натис на кнопку. Насос одразу запрацював потужно і рівно. Дядя Костя остовпів. «Хто? Хто це зробив?» – хрипко запитав він. «Бухтик», – відказав Сергійко і показав на товариша. «Це його робота». «Ти?» – вражено скрикнув дядя Костя і знову широко розкрив свої обійми. «Рятівнику, мій рідний! Іди-но сюди! Розкажи, як тобі це вдалося?» Проте Бухтик був уже далеко. Рятуючись від подяки, він щодуху мчав до затону. Спектакль. «Не хочеться мені йти на цей спектакль», – сказала Оля. «Шкода Бухтика». Сергійко замислився. І справді, не дуже вдячна роль випала бідолашному Бухтикові. Весь час він мусив потрапляти в скрутне становище. «Нічого не поробиш, так вже написана казка», – нерішуче відповів Сергійко. «Все це правильно», – згодилася Оля. «І все ж таки шкода Бухтика». «Гаразд», – сказав Сергійко. «Я йому передам, аби він не дуже слухався. Нехай грає, як йому самому хочеться». Оля повеселішала і почала збиратися до клубу. Коли вони прийшли, зала вже була заповнена вщерть. Весь санаторій знав про те, що роль бісоняти у казці – виконуватиме надзвичайно талановитий хлопчик з дивацьким іменем Бухтик. «Ну просто тобі викопаний бісик!» – гаряче доводила своїй сусідці білява Наталя Гаврилюк, чиї кеди полюбляли самостійно мандрувати по дахах і деревах. «А вже на що хоробрий цей Бухтик? На що відчайдушний? Ти чула, як він сміливо стрибнув у колодязь?» «Чула», – відказувала сусідка і не зводила погляду з завіси. Прийшли не лише діти, чимало було і дорослих. Біля входу примостився дядя Костя. Неподалік від сцени сиділи Микола Володимирович і тьотя Клава. Вони посунулися, звільняючи місце для Олі. «А ти?» – запитала Оля. «Де ти сядеш?» «Я до Бухтика зайду», – відказав Сергійко. «Мені потрібно дещо йому сказати». Оля розуміюче кивнула головою, і Сергійко подався до дверей, що вели на сцену. Нарешті розсунулася завіса. Глядачі побачили намальоване озеро із справжнім затоном. Затоном слугувала звичайнісінька ванна. Проте ніхто не звернув увагу на таку дрібницю. Куди цікавіше було те, що в тій ванній, здається, хтось поселився. Час від часу над краєм затончика ванни з'являлася чорна кошлата спина, і хтось голосно пирхав. А на іншому боці сцени Піп, якого грав Васько Миколаєнко, наймав на службу хвацького наймета Балду. Піп поважно прогулювався перед глядачами, і в залі пішли перші смішки. Одразу було видно, що Попові і в голову не приходило, чим має закінчитися для нього казка. Як і належало за нею, Відько Балда виторгував собі право на 3 щеглі. Після цього він швидко впорався по господарству, а потім підійшов до затончика ванни і уривком мотузки заходився каламутити воду. Одразу ж із затончика вистрибнула на сцену мокра істота з маленькими ріжками. «Це він!» – захоплено запищала Наталя Гаврилюк і з усієї сили заплескала в долоні. «Ой, який славний!» Бухтик обтрусився від води так енергійно, що Відько одразу став мокрий, мов хлющ. Після того Бухтик підійшов до краю сцени і двічі уклонився. Спочатку всім, потім персонально Наталі Гаврилюк. «Потім кланятимешся!» Нетерпляче зашепотів Відько Балда. «А зараз грати треба, чуєш?» І вони почали грати. О, що це була за гра! Жаль, що ви її не бачили. Про неї в санаторії згадують до цього часу. Спочатку Відько Балда приніс із залаштунків маленьке зайченятко і запропонував Бухтикові побігти з ним на випередки навколо озера. Той засміявся і відповів зовсім не так, як того вимагала казка. «З ним на випередки і не подумаю». «Чому?» – запитав Балда. Він настільки розгубився, коли почув слова Бухтика, що теж заговорив не по казці.
Бухтик зневажливо глянув на приголомшеного попа. «О, тому що ти шахруєш», – сказав він. «Це ж кролик, а не заєць, а кролики бігати не вміють, розучилися». Відько безпомічно подивився в залу. «Де ж я тобі дістану того зайця?» – ледь не плачучи запитав він. «Ха, коли захвилювався», – вигукнув Бухтик. «Зараз про це пізно думати. Ну гаразд, спробуємо показати щось із кроликом. Вони кролі, хоча й ліниві, проте над дивом метикуваті. Правильно я кажу?» – звернувся він до кролика. Кролик теж позирнув на нього, заворушив довжелезними вухами і в знак згоди кивнув головою. В залі пролунали гучні оплески. «Що ти затіяв?» – тоскно по журавлиному проячив Відько Балда. «Ти ж... та це ж... провал, повний провал!» – билася в його голові панічна думка. «Не хвилюйся, ми з ним щось та придумаємо», – заспокоїв Балду Бухтик. «Для початку, мабуть, зробимо з одного кроля двох. Ти не заперечуєш? Тоді гопля!» Бухтик засунув руку Відькові під куртку і витяг звідтіля ще одного кроля. «Ех, Балда ти, Балда!» – докірливо зауважив він ошелешеному Відькові. «Ти що думаєш, ніби ми в затоні такі вже темні, що й не знаємо нічого? Помиляєшся? Ні, коли грати, то чесно!» «Правильно, синку!» – почувся від дверей голос дяді Кості. За лаштунків наполовину висунувся Піп Миколаєнко. Його обличчя сяяло, мов полив'яний глек. Пришелепуватий вигляд Балди тішив його безмежно. Бухтик посадив другого кролика поруч з першим і щось їм сказав. Кролі потисли йому руку і з гідністю застрибали зі сцени. «Ну от, з ними покінчено», – задоволено зазначив Бухтик. «А тепер у нас що, біг на випередки?» «Що ж, давай!» «Один, два, три!» І, звичайно, Капустін безнадійно програв. В залі від захвату тупотіли ногами. «Молодець!» – кричала Наталка Гаврилюк. «Шайбу!» І лише один хлопчик у великих рогових окулярах ущипливо посміхався. «Це ж зовсім не по казці!» – доводив він сусідам. «Бісеня, мабуть, зовсім не читало казки. Двічник якийсь, не інакше». Проте його тут же перебив десяток розгніваних голосів. «Ну то й що з того? Коли не цікаво, можеш іти геть!» Але хлопчик у рогових окулярах лише міцніше втиснувся в крісло. А переможець знову підійшов до краю сцени і став чемно розкланюватися. Звідкилясь в його руках з'явився букетик квітів, і він розподілив його між Олею і Наталкою Гаврилюк. Затим Бухтик повернувся до Капустіна, котрий вже давно був ні живий, ні мертвий, і наказав: «А тепер виводь свою коняку!» Слово честі. Такої коняки ніхто з людей ще не бачив. І зовсім не тому, що вона трохи скидалася на бегемота, а трохи на корову. І вже зовсім не тому, що на передніх ногах незвичайної корово-бегемото-коняки красувалися ошатні кросівки широкою чорною смужкою, а на задніх – скромні сині кеди. Справа в тому, що такої неуважливої і незграбної коняки у світі ще не було. Не встигла вона вийти за лаштунків і вітально заіржати до зали, як у неї одразу ж розв'язалася шнурівка на передній лівій нозі. Задні ноги наступили на ту шнурівку, і коняка так гепнулася на підлогу, що аж пилюка здійнялася між дошками. Деякий час коняка лежала непорушно, мабуть, розмірковувала, яка ж то халепа трапилася з нею. Затим піднялася з підлоги і взялася заклопотано чухати шию лівою задньою ногою. Після цього їй довелося ще раз ставати з підлоги. Від тої гупанини Відько Балда трохи прийшов до тями і розгнівано зашипів на всю залу. «Та ворушись же ти, шкапино нещасна!» «Сам ти шкапина!» – образилася коняка. «Хто міг подумати, що тут так темно?» І вона діловито затопотіла до краю сцени. Передні ряди на всяк випадок подалися трохи назад. «Візьми її на плечі!» – пошепки наказував Відько Бухтикові. «Потім зроби з нею три кроки і падай!» «Що ти мені підказуєш?» – голосно обурився Бухтик. «Чому це я маю під нею падати?» І все ж Бухтик схопив коняку за хвіст. Зробив це він дуже вчасно, тому що права нога неуважливої коняки готова була ступити зі сцени в перший ряд.
саме туди, де сиділа тьотя Клава. «Стій!» – скомандував Бухтик. «Замри! Зараз я тебе підніматиму!» Він спритно підліз під живіт, натужився, і коняка повисла на його плечах, невладно метляючи кедами і кросівками. «Ух ти, яка сила!» – захоплено вигукнув хтось в третьому ряду. «Це ж треба таку коняку підняти!» Бухтик вдячно вклонився в бік того голосу. Затим ще трохи піднатужився і повільно, немов штангу, підняв коняку на витягнутих руках. І тут коняка показала, що крім всього вона ще й норовиста. Їй безпокійно метляти в повітрі кедами і чекати, доки Бухтик опустить її на підлогу. А вона замість цього несподівано почала з усієї сили дригати ногами. Коняка намагалася вирватися з чіпких рук бісеняти. Проте зробити це було не так вже й просто. «Пусти!» – нарешті заблагала вона і несподівано гигикнула. «Ге-ге-ге! Ой, ти відпустиш! Лоскітно як!» Бухтик квапливо опустив коняку на підлогу. І вона, продовжуючи по-дурному хихотіти, якось боком загалопувала за рятівні лаштунки. Відько Капустін стояв у кутку сцени, оніміло дивився на весь цей кошмар і мріяв лише про одне – як би його швидше провалитися крізь землю. Спектаклю більше не існувало. Зала вже не аплодувала, а багатоголосо ридала, коцюрблячись від реготу. Микола Володимирович вийняв хусточку і витирав нею очі. Хусточка була мокра, хоч викручуй. Навіть Піп Васько, той, що під кінець казки мусив помирати з жаху перед невблаганними щиглями балди, навіть Миколаєнко заливався так, що не звернув уваги на три благенькі щиглики, якими пригостив його Відько Балда своєю тремтячою рукою. А Бухтик стояв на краю сцени і кланявся. Кланявся. Його обличчя сяяло від радощів. Здавалося, він міг би кланятися без кінця. «Так ось він який», – подумала Оля і посміхнулася. «Схожий. Дуже схожий на мого маленького Бухтика. І що тільки Вітя Капустін знайшов у ньому страшного?» І вона подмухала на долоні, котрі аж заболіли від оплесків. Кінець 7-ї частини. Далі буде. Ставте свої вподобайки, підписуйтесь на канал Світ Казок і до зустрічі!